7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі знову втрати. Один український військовий загинув минулої доби, ще одного поранено. За повідомленням штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину, противник 5 разів відкривав вогонь по позиціях наших військ. Двічі з заборонених мінометів у районі хутора Вільний. Із великокаліберних кулеметів, стрілецької та снайперської зброї ворог атакував укріплення українських захисників поблизу Широкиного, Авдіївки та Золотого. Одразу 3 жінок збила маршрутка напередодні в Києві. Аварія сталася на пішохідному переході біля станції метро Дорогожичі. Постраждалих ушпиталили. Як розповідають очевидці, автобус збив, а потім буквально протягнув людей через перекрестя. Одну з потерпілих виявили під транспортним засобом. Вона тяжко травмована. Київський міський голова Віталій Кличко пообіцяв, що розслідування цієї ДТП проведуть відкрито у стислі терміни. І додав, що ініціює перевірку підприємства, якому належить маршрутне таксі. 90% бланків для голосування на президентських виборах уже надруковані. 10 областей України їх отримали. Про це повідомила голова ЦВК Тетяна Сліпачук. Бюлетені мають 10 ступенів захисту від підроблення. Їх виготовляють на спеціальному папері українського виробництва та пакують лише вручну. Довжина бюлетеня рекордна – 80 сантиметрів. У документі відомості про 39 кандидатів. На все витратили понад 160 мільйонів гривень. Завершити друк обіцяють 24 березня. Сьогодні йде друк виключно бюлетенів стосовно голосування, яке призначене на 31 березня 2019 року. Мова про друк ніяких інших бюлетенів іти не може, тому що ні форма, ні зміст цього бюлетеню ще не затверджений Центральною виборчою комісією, оскільки нікому не відомо, чи буде другий тур і хто саме буде в цьому другому турі значитися в бюлетені. Площина всіх замовлених бюлетенів складає майже 5 квадратних кілометрів. Це 70 футбольних полів. Сьогодні суд Російської Федерації має оголосити вирок українському політв'язню Павлові Грибу. Хлопця звинувачують у схилянні до тероризму. Сторона обвинувачення просить для українця 6 років колонії. Напередодні Павло Гриб мав у суді прикінцеве слово. Бранець не визнав обвинувачення, також побажав усім українським патріотам гідно пройти полон по правді і совісті. Нагадаю, Павло Гриб зник у серпні 2017-го. Згодом стало відомо, що його викрили співробітники російської ФСБ, коли він поїхав до Білорусі. Прип'ять готують до початку туристичного сезону, адже щороку сюди приїздять десятки тисяч туристів. Саме тому у місті вирішили влаштувати генеральне прибирання. У зоні відчуження побувала і Іванна Ілліна. Пластик, поліетиленові пакети, скло та навіть одяг – усе це в Чорнобильській зоні відчуження залишили туристи та сталкери за останній рік. Через великий потік людей контролювати кожного, розповідають екскурсоводи, неможливо. Тож перед початком туристичного сезону територію вирішили прибрати. Дуже багато пластикових бутилок залишають. Є також речі, там можна подивитися. Железные банки, бутылки. В квартирах можно найти еще множество там вещей, которые остались после жителей города здесь. Много газет. В некоторых почтовых ящиках еще остались газеты за 26 число после аварии. Записки людей, которые покидали квартиры. Акцию организовали члены Ассоциации чернобыльских туроператоров. Кажут, лише за минулий рік тут побывало понад 50 тысяч відвідувачів. Прибирають радиоактивне сміття учасники лише в спецодязі. Роблять це задля власної ж безпеки. Я работаю здесь гидом, я, в принципе, знаю нормы безопасности. Плюс мы все в нужной защите для того, чтобы можно было работать с землей, можно было убирать мусор. Ну і тим більше, це частина маршруту, де ми робимо уборку, це якраз туристичний маршрут. Радіації не бояться ані туристи, ані тутешні працівники. Мовляв, сьогодні тут значно безпечніше, ніж 33 роки тому. Рівні радіації, в порівнянні з тим, що я міряв влітку 86-го року на маршрутах розвідки, вони зменшились в 1000 разів. В цілому за день перебування в зоні туристи одержують таку дозу, як за годину польоту в сучасному авіалайнері. Таке ж саме гамма-промінення. Попри те, що прибирання на території в самому розпалі, відвідувачів це не зупиняє. Нині сюди приїздять і українці, і іноземці. Небезпеки для свого здоров'я не бояться.
Насправді мені не страшно. На дозиметрі я бачу, що радіація є, але рівень невисокий. Мені хотілося побачити оце колесо на власні очі. Хоча насправді я не можу дочекатись, коли побачу саме реактор зблизька. Долучатись до акції відвідувачам зони відчуження заборонено, адже прибирати тут можуть лише ті, хто працює на цій території. Усе сміття учасники передадуть на утилізацію. Іван Еліна, Андрій Ярковий, новини, телеканал Інтер. На річці Тигр поблизу іракського міста Мосул затонув туристичний паром. Загинули приблизно 100 людей. Загалом на облавку було близько 200 пасажирів. Більшість із них – жінки та діти, які не вміли плавати. Трагедія сталася під час святкування курдського Нового року. Її причиною називають перевищення дозволеної кількості пасажирів на борту у кілька разів. Потужний вибух на хімічному заводі в Китаї. Загинуло щонайменше 47 людей, більше як 640 поранені. Усі вони наразі у шпиталені. На місці детонації спалахнула пожежа. До ранку її вдалося загасити. Що стало причиною цього вибуху, з'ясовують надзвичайники. Завод із виробництва добрив був відкритий у містечку Янчен 2007 року. І з компанії раніше неодноразово стягували штрафи за негативний вплив на довкілля. Держави-члени ЄС погодили план відтермінування Брекзиту на 22 травня. Таке рішення ухвалили на саміті напередодні. Утім, це за умови, якщо наступного тижня парламент Великої Британії схвалить двосторонню угоду. Якщо ж цього не станеться, ЄС скоротить термін до 12 квітня. Про перспективи Брекзиту розповість Світлана Чернецька. Вся увага Європи прикута до неї. Британського прем'єра Тереза Мей – головна гостя цього саміту. І водночас головна невдаха. За 2 роки переговорів їй так і не вдалося організувати вихід Британії з ЄС. А напередодні вона вщент розсварилася зі своїм парламентом. Сюди ж приїхала просити про поблажку. Я проситиму короткого відтермінування Брекзиту, а саме до кінця червня. Я вже говорила, що щиро шкодую у зв'язку з необхідністю такої відстрочки. Але це дасть час британському парламенту на вироблення остаточного рішення, відповідно до результатів референдуму. Двічі британський парламент відхиляв угоду щодо розлучення Лондона і Брюсселя. Тож країні потрібен додатковий час, аби вирішити, на яких умовах покидати ЄС. Усе це Тереза Мей підсумувала у своєму зверненні до європейських колег. Після виступу та запитань її відправили за двері, а решта 27 лідерів залишилися вирішувати, що відповісти Лондону. Я цілком відкритий до ідеї щодо технічного відтермінування, яке має бути якомога коротшим. Але всі повинні розуміти, якщо ми домовляємося про угоду щодо Брекзиту 2 роки, то змінювати її ми не будемо. А друге, якщо парламент за неї проголосує, ми рухаємося до Брекзиту без угоди. Без угоди, а значить без жодних домовленостей щодо майбутніх відносин. Цього не хочуть ані Лондон, ані Брюссель. Адже у такому випадку на всіх чекає економічний хаос. Нинішні норми та закони просто припинять діяти. Утім, британський парламент вперто не погоджується на теперішні умови розлучення. І наступного тижня може втретє сказати своє «ні». Кожен усвідомлює, що це історична подія, і ми мусимо докласти усіх зусиль, аби Британія вийшла з ЄС впорядковано. І внесок у це можуть зробити голоси в британському парламенті. Ми прагнемо знайти правильне рішення, але маємо готуватися до того, що цього не станеться. Поки у Брюсселі вирішують долю Британії, у самій країні стрімко набирає голосів петиція про скасування Брекзиту. За 2 дні її підписала рекордна кількість людей – 1 мільйон. А сайт працює з перебоями, бо не витримує такого напливу. Тепер це звернення мають розглянути і уряд, і парламент. Щоправда, з усіх можливих варіантів розвитку подій, найменш вірогідно те, що Британія залишиться в ЄС. Це мав бути останній саміт ЄС з Брекзиту, адже вже наступного тижня Лондон мав покинути ЄС. Утім, через розбрат між британським парламентом та урядом Брекзит затягується на невизначений час. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу Інтер. Фейсбук зберігав паролі мільйонів користувачів відкритими, тож до них мали доступ тисячі працівників компанії. Окрім паролів від Фейсбук-сторінок, зберігали, зокрема, паролі від Інстаграм-аккаунтів, адже вони зазвичай прив'язані один до одного. Цей факт визнало керівництво соціальної мережі. Сказали, що виявили збій лише у січні під час звичайної перевірки безпеки. З'ясували, що замість замаскованих і нечитабельних знаків працівники бачили справжній набір літер і цифр. У Фейсбуці переконують цю проблему усунули.
Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.